Ілох Лонті активно вживається в роль радника міського голови Тернополя. Розповідає, в найближчих планах залучення в регіон інвестицій, нових проєктів, запровадження низки молодіжних ініціатив. Для початку, каже грузинський реформатор, потрібно зорієнтуватися в місцевих проблемах, ресурсах та детальніше зрозуміти інвестиційний потенціал міста. Також в ближайшее время ми плануємо переговори з міжнародними організаціями. Це міжнародні фонди, такі як Всемирний банк, який фінансує, як ви знаєте, проєкти, які починає правительство. И только такие проекты, которые делаются в партнерстве с правительством. Параллельно мы будем искать партнеров в гражданском обществе, организации, которые готовы сотрудничать с нами. Співпрацюватимуть також із українськими бізнесменами, які готові інвестувати в регіон. Зокрема, у травні у Києві мають намір провести міжнародну конференцію щодо потенціалу нашого міста. Трохи згодом усі, хто цікавиться, запросять у Тернопіль і проведуть для них інвестиційний огляд обласного центру. Щодо конкретних проєктів, Ілох Лонті розповів про два, які, на його думку, найбільш важливі. Перший – створення парку інноваційного розвитку. Це парк, який дасть можливість молодим людям і також будь-якому чоловіку в місті пользоваться бесплатно Wi-Fi, интернет-ресурсами, также площадку для реализации разных планов, стартап-площадку, площадку для создания офисов и работы в офисах. Інший проект стосується Тернопільського аеропорту, і вже найближчим часом, сподівається Ілох Лонті, розпочнеться робота з пошуку інвестицій. Ми хочемо зробити його, так сказати, для лоу-кост компаній, щоб Тернопіль став центральним містом транзита, чтобы через Тернополь, так сказать, проходили все дороги в Украину, и потому что, во-первых, это стратегически очень важно, очень важное место у Тернополя, и здесь есть возможность несколько регионов сразу отсюда ехать, поэтому я думаю, что даже для этих компаний более выгодно иметь аэропорт, иметь low-cost аэропорт в Тернополе. Крім того, каже реформатор, є намір розширити перелік фестивалів, які проходять в місті. На його запрошення вже невдовзі Тернопіль відвідують гості з Грузії та Європи. Вони оцінюватимуть потенціал нашого міста як центру фестивалів та молодіжної культури. Також, каже Ілох Лонті, разом з грузинськими колегами планують провести так званий тиждень реформування Тернополя. Разом з тим, зазначає, готовий вислухати кожного, хто має цікаві ідеї чи зауваження, відкритий до пропозицій та конструктивної критики.